Я маю віддати належне українським радіостанціям. Ще навіть до вступу в закону в дію вони почали готуватися до цього і почали вводити певні квоти. Квоти в нас наступні. Від сьогоднішнього дня квота вводиться 25%. Через рік квота вводиться 30%. І ще через рік, на третій рік, квота вводиться 35% україномовних пісень в українському радіоефірі. Як виявилося, знайти 20% української музики надзвичайно, підкреслюю, надзвичайно високої якості – це цілком реальне завдання. Ми побачили цілі збірки, величезні збірки, які називаються «Як звучить Україна». Ми побачили масу нових виконавців. Українська мова в ефірі і в радіо, і в телебаченні ефірі – це той захист, яким сьогодні ми захищаємо Україну від російської експансії. Це той захист, який сьогодні один із найважливіших. Ми бачилися тут на Раді Майдану десь 2 роки тому і говорили про новий уряд, про нові завдання. Ми тоді розуміли, що якщо ми нічого не зробимо в сфері культури, то жодних інших змін насправді не відбудеться. Сьогодні, через 2 роки, ви знаєте, ми багато чим розчаровані. Ми багато чого не зробили з того, що хотілося б зробити за ці 2 роки. Напевно, в нас є надзвичайно багато завдань, які стосуються і корупції, і економіки, і звітності, і прозорості. Але я точно знаю, що за ці 2 роки спільними зусиллями ми робимо дуже багато для того, щоб розвивати українську культуру. Сьогодні ми тут зібралися обговорити закон, який сьогодні вступає в силу. Це закон про квоти на українську пісню. Здавалося б, що такий закон мав би в Україні з'явитися насправді ще 20 років тому. Чому? Та дуже просто. Все дуже просто. Нам насаджували російську мову століттями. Більше того, сьогодні в нас з Росією війна. І хто б як не називав це іншими словами, але це саме так називається. Російсько-українська війна. Сучасна війна починається з того, що називається... Знаєте, спочатку починає працювати інформаційна зброя, культурна зброя. А вже потім їдуть танки. Росіяни добре знали, що вони робили. Вони мали тут, у цих стінах, дуже багато лобістів. Я можу назвати їхні імена, які відстоювали, аби в кабельних мережах на сході України були винятково російські телеканали. Аби там в мережах, радіомережах були винятково російські радіостанції і російська попса. В Криму в нас це були найпопулярніші телерадіокомпанії. І люди вірили тому. У нас є проблема з авторськими правами, колеги. Нам треба навчитися платити за музику, нам треба навчитися платити виконавцям, нам треба навчитися платити авторам, бо це і є основа розвитку.